Друзья, всем привет! Серферы, бездельники, девианты. Приветствую на моем канале. Продолжаем наши эфиры. И сегодня у нас будет эфир об экономике с Александром Мадаренко. Это бизнесмен, бывший губернатор Днепропетровской области, который любезно согласился, даже сам предложил поговорить о том, что сегодня происходит в украинской экономике и какие у нее перспективы. Потому что Александр прямо сейчас развивает проект индустриального парка. Ну, естественно, я заинтересовался, что это за человек, который в таких сложных условиях пошел на такой рискованный проект. А почему это рискованный проект или рискованный ли? Ну, и вообще, как вот он видит ситуацию? Мы сейчас об этом будем говорить. Привет. Вітаю, Юра. Радий тебе бачити. Дякую за запрошення. Да, расскажи сначала немножко о своем бэкграунде. То есть, собственно говоря, чтобы люди понимали лучше, Почему именно ты можешь об этом говорить, обо всех этих вещах? Давайте, да, коротко. Я випускник Ємельянської академії, фінанси, і аспірантуру закінчив там же. Працював 12-14 років в бізнесі, спочатку як найманий топ-менеджер в міжнародних компаніях, таких як британсько-нідерландський концерн Unilever, наприклад. Як генеральний директор українсько-болгарського промислового підприємства, яке виробляє там косметику, битову хімію і так далі. І потім вже з бізнесу перейшов в державний сектор, півтора роки відпрацював в найбільшому промисловому регіоні України в Дніпропетровській області. Зараз повернувся відповідно до бізнесу як керуючий партнер бюро інвестиційних програм. Це інвестиційно керуюча компанія, власне, яка стала нещодавно якраз керуючою компанією індустріального парку Нововолинськ, про який ми поговоримо. Бекграунд в мене фінансово-економічний, я професійний економіст, завжди був на, якби, в авангарді економічної науки і економічного розвитку України, а саме виступав завжди за розвиток економіки через індустріальні парки, через технопарки, їхнє створення, тому що я багато дуже свого часу подорожував по бізнесу і був і Південній Кореї, декілька разів ми там обладнання купували для заводу там по будівельному, і в Китаї декілька разів на великих промислових експо, і в Америці був, і в Європі, і в Швеції навчався якраз на програмі Strategic Business Management. Наш шведи навчали, як правильно підходити до бізнесу, і, до речі, навчався там цікаво з нинішніми членами Кабміну. Так вийшло, що ми їздили на місяць в Стокгольм. Тому якби цей досвід, сукупність бізнесового досвіду, розуміння, як працює державний сектор, оце, знаєш, є таке поняття, як державне приватне партнерство. Це складна штука, ніхто не знає, що це таке насправді. Але от я зараз вбачаю якраз в розвитку індустріальних парків державне приватне партнерство, як би тяжко не було, а бізнесу зараз, ну, прям капець, як ти жив, ну, тяжко і важко. Характеризую ситуацію бізнесу, тому що вчора Гетьманса в Інтерфаксу дав там большое інтерв'ю, де там в традиційній своїй незабвенній манері там сказав, що от слава Богу, що ми там побороли єресь там 10-10, ну, от обільшення налогів, яка там Свириденко проталкивала вместе з Шурмой. Вот. И, соответственно, дальше возникает вопрос, ну, собственно говоря, чему он радуется, потому что он четко заявил, что мы ничего там в налогообложении менять не будем, будем дальше вот этот весь бред, который был, оставлять. Вот. Бизнес визжит от налоговых накладных, которыми практически все блокируются сегодня и которые, по сути, являются коррупционной схемой, потому что это как бы узаконенный механизм вымогательства. Да? Потому что бизнес уже не скрывает, там говорят о том, что просто требуют мзду для того, чтобы разблокировали, и те, кто платят, без проблем работают. Да? Вот, что ты, ну, вот давай ты с позиции бизнеса расскажи, как видишь ситуацию в экономике. Ну, трошки про себе. У нас от останні там півтора-два роки бізнес інвестиційний, тобто ми допомагали залучати фінанси, інвестиції в промислові якраз компанії України. І допомагали продавати бізнеси
іншим там групам бізнесменів. Зараз це все встало, ну тобто 0,0. По цьому році ясно, які інвестиції в Україну. Я про Україну кажу. Бізнесмени, інвестори, у кого якісь ліквідні гроші залишилися, хочуть якось убезпечитися і шукають, ну, типу, як застрахувати свої гроші десь інде, на жаль. Тобто дивляться в бік Польщі, Чехії, Німеччини і так далі. Дубаї, да, багато хто туди дивляться, там, нерухомість, якісь там комерційні проекти і так далі. Але я як апологет економічного патріотизму, да, виступаю завжди, давайте шукати можливості розвитку України. Взагалі, мені здається, економічний патріотизм – це те, про що треба частіше говорити, і взагалі, що це таке, як поводитися нам. В умовах війни, звичайно, буде, ну, це складно бути економічним патріотом, але ми тут з тобою, да, тому, власне, купуємо товари, ходимо в кав'ярні українські, тому ми вже з тобою економічні патріоти. Що в економіці відбувається? Інфляція на сьогодні 35%, ВВП до кінця року впаде на ті ж там 35-37% до 2021 року. Взагалі, якщо казати, що зробила війна найстрашніше в економічному плані, ну, вона нас відкинула в економічному розвитку і в доходах всіх нас, як громадян, на 5 років. От на сьогодні десь наша оцінка, моя оцінка на 5 років. Тобто ми не вийдемо на рівень розвитку 2021 року, ВВП, дохід на душу населення і так далі, не раніше, ніж в 2026 році. Тобто ми, в принципі, у цей час втратили багатство націй, ну, не досягне 2021 року, ще 5 років, на жаль. І чим далі, ну, продовжується війна, тим гірше для економіки, для наших заощаджень. Зараз от ми живемо, економіка живляться на заощадженнях людей, тому що реальні доходи впали на там 35-40% теж. Тобто в гривні люди почали отримувати менше, бізнеси скорочують витрати, скорочують зарплати, скорочують людей. Безробіття на сьогодні складає 33%, тобто скрізь цифра 3, 30 чимось, на жаль. Це дуже суттєво. Тобто ми втрачаємо, ну, втратили по суті вже третину економіки, і це тільки ми говоримо про навіть офіційні дані. Те, що ти кажеш про блокування податкових накладних і так далі, так, ми теж відчуваємо ці сигнали від бізнесу, дійсно. І, на жаль, от ці сигнали правоохоронні, з правоохоронного сектору, з податкового сектору, не дають змоги оптимістично дивитися, що от під час війни всі сказали, окей, стоп, тільки допомагаємо бізнесу, тому що це як, ну, в економіці, економісти кажуть, це як кров, да, бізнес, це є кров економіки, кровотворча система, це там банки, да, які запускають фінансування і економіку, але, власне, серце економіки – це бізнес, бізнесмени, підприємці, малий, середній бізнес. Ну і є відчуття, що дійсно ніхто не зупинився у своїх там бажаннях якось заробити на впадаючих бізнесменах, ті, що, ну, там в рецесії жорсткі зараз бізнеси, і дійсно є така ситуація. Експорт впав на 25%, тобто на чверть економіка України, бізнеси менше стали експортувати. Проблеми є в логістиці суттєві. Наприклад, аграріями ми спілкуємося, наші там клієнти, партнери, щоб довести, наприклад, з Дніпра чи з Харкова вагон зерна до кордону з Польщею, щоб далі експортувати. Тому що вони, ну, малий середній бізнес, він, на жаль, не підпадає під зерновий коридор. Ну, це тільки там найбільші компанії, трейдери світового рівня, а-ля Бунгі, Кернел, вклинюються в цей зерновий коридор моря. Решта – це залізна дорога. От залізницею, щоб привезти з Дніпра до Харкова, з Дніпра чи Харкова до Польщі, це 2-3 тижні їде потяг з зерном по території України. Раніше до порту, до Одеси, це було 2 дні.
Ну, тобто логістика збільшилася вже там ну, в 10 разів. Далі, щоб довести, наприклад, до порту Гданська, це зерно українське, ще там потрібно мінімум тиждень. Потім, поки воно допливе, і потім тільки там розраховується. Тобто, по факту вже не хочуть клієнти платити за український експорт. Ну, всі не хочуть брати на себе ризик міжнародні контрагенти. Тому, якби це зменшує наші обсяги. Логістика погана, зменшує потенціал експортний, на жаль. І зараз тільки-тільки от починається будувати ці термінали логістичні на кордонах. От ТІС побудував разом з групою компанії СКМ, да, в Мостиськи логістичний термінал, великий дуже, вони дуже багато інвестували грошей і продовжують. Залізничний термінал з перевалкою. Зараз у Львівській області ще один, ми бачимо, будується на кордоні з Польщею. Ще один у Закарпатській логістичний термінал, там на 10 колій на кордоні з Угорщиною будується, але на стороні Угорщини. І в Волинській області теж один будується. Тобто, але цього недостатньо. Тобто експорт буде і далі якби обмежуватися логістичними спроможностями. От питання, що буде 22 листопада з зерновим коридором, да, морським, тому що якщо його не продовжать, чи якісь там будуть затримки з підписанням, це суттєво знов-таки вдарить по експортній виручці і по курсу гривні в ітозі. Да? Тобто, якщо експорт уменшує, то йде тиск на гривню. Ось, ну, в общем, ну, дуже складна ситуація в економіці, і ми бачимо, що без експорту, я вважаю, що в чому зараз має полягати наша стратегія економічного розвитку. Тільки експорт, тому що внутрішній ринок дуже слабкий. Тобто, домогосподарства втратили доходи, у людей закінчуються заощадження, бізнеси скорочують своїх співробітників і обсяги продажів всередині України. Тому єдиний варіант – це експорт, це нарощення продажів України, ЄС, Близький Схід, якщо ми говоримо і про метали, і про аграрку. Та ж там Канада і Штати, хоча туди складніше вийти, там конкуренція дуже висока. Азійські країни, ну, тобто в Китаї ми завжди, ну, останні 3 роки активно нарощували експорт в Китай, якщо ми говоримо про продукти харчування. Так? Тобто єдина стратегія, яка у нас може бути, це виробляти бренди, тобто упаковані товари з великою, високою доданою вартістю, експортувати їх кудись. І тоді буде працювати, ну і друга умова, це має бути інфраструктура для експорту. Тобто зараз її не вистачає. Чому чекають там на кордоні з Польщею вагони, там по 2 тижні буває, що доїхали до кордону з Польщею, там десь в районі Хелму чи там Краківця, і чекають 2 тижні, щоб проїхати кордон до Польщі, далі вже там на експорт до клієнтів. Ці затримки, тому що не вистачає логістики, інфраструктури, не вистачає колій, не вистачає доріг, не вистачає митних постів. Це все довго, затримка і, відповідно, економіка гальмує. Поляки, наскільки вони зараз лояльні? Да? Тому що ми знаємо, що неоднократно вкликали того протягом місяців проблеми з поляками, тому що, ну, наприклад, українське зерно визвало давлення на ціни, які формують польські фермери, і в тому ж самому Гданську, ну, почали наші, як би, грати в демпінг, і це привело к недовольству поляків, там, вплоть до того, що демонстрації були польських фермерів, там, ми об этом все знаємо. Це от перший вопрос, там, да, тобто, в чому ключова проблема? То, що помимо вот этих различных стандартов колеи, там, да, и объективно как бы узкого горлышка, которое есть на границе, то какие еще факторы? И второе, то, что я вот из твоего спича заметил, это то, что фактически, когда у нас говорят о зерновом коридоре, то созданы условия, когда, ну, по сути, этот зерновой коридор работает под транснациональные корпорации, и
мелкие и средние фермеры, которые не имеют выхода туда, они, соответственно, вынуждены продавать этим корпорациям по низкой цене этот сбижье, там, да, этот зерно там и все остальное. И, ну, и, соответственно, создаются предпосылки для того, чтобы там спустя какое-то время, по мере, если конфликт будет, если война будет долгой, то значительная часть украинских фермеров мелких, а их и так немного, то есть у нас же там фермерство, это там что-то тысяч под 50 человек, точнее, тысяч под 50 хозяев. Вот, то они просто обанкротятся и создаются предпосылки для того, чтобы дальше у нас латифундии росли, транснациональные, там, либо наши крупные латифундисты. Ну и, соответственно, это тоже не айс, потому что мелкий и средний собственник – это основа развитой экономики, потому что это выше конкуренция, это возможность большей занятости в сельском хозяйстве, если мы о нем говорим. И, ну и, соответственно, ну вот, это то, что пока ту картинку, которую ты разворачиваешь, это обратная тенденция идет. Согласен со мной? Ну, я, да, я згоден. И, в принципе, війна, вона підштовхнула ринок до того, що багато галузей консолідується. Тобто маленькі там, чи середні, не такі там стабільні, чи з меншим запасом заощаджень компаній, сходуються, тобто закриваються. І в цілому галузі, ми по багатьох бачимо, це і рітейл, і виробники, і імпортери, і експортери аграрії, вони схлопуються, тобто ринок консолідується, маленьких стає менше, великих, ну, великі залишаються і укрупняються. І тому що у них є доступ до банківського фінансування, все ж таки, у малого середнього бізнесу, на жаль, зараз джерел фінансування зовнішніх майже, ну, не залишається. Дуже мала доля відсоток бізнесів малого середнього, це ми кажемо малий середній бізнес, за визначенням ЄБРР, це там до 10 мільйонів доларів річний, ну, обсяг виручки і там до 200 співробітників. Ну, в Україні малий середній бізнес – це навіть там, ну, до 10-15 мільйонів доларів виручка в середньому. Це вважається малим середнім бізнесом. Тобто немає фінансування. Ну, по 28% гривні брати кредити, так навіть і не всім компаніям дають, і ще й залог, да, і там поруку просять банки, дайте нерухомість, і ми під неї тільки вам дамо там на обігові кошти кредит. Тобто немає обігових коштів, і війна дійсно, ну, виступила таким каталізатором укрупнення, на жаль, бізнеса. І це, ну, така тенденція дуже небезпечна. І в цілому, якщо по цифрам говорити, то малий середній бізнес в Штатах, наприклад, складає 75 приблизно відсотків економіки. 75, тобто 3/4 там. Ну, іноді там 60 було в деякі роки. Ну, тобто більше половини. Прочно, і це такий ознака здорової економіки, коли малий і середній бізнес – це там 60+%. У нас, ну, по-перше, зараз взагалі державний сектор 80% економіки під час війни став. Але до війни, наприклад, у 2021 році, у нас, по-перше, державний сектор був завеликий, це десь 55-57% від загальної економіки, тобто це державні компанії, всі підприємства, всі великі, бюджетні установи, якісь там агенції і так далі. Нещодавна статистика була, що у нас державних працівників, бюджетників 6,5 мільйонів працівників в Україні. Деле, тому що, ну, как бы, это сюда включають там тех, хто включає какие-то бюджетные трансферты, да, типа там, да, армия там сейчас там миллион там условно. Этот какие-то чиновники, ну, чиновников не так много, то есть чиновников намного меньше, чем нам пытаются подать, что 6 миллионов. Это не так, это манипуляция. Ну, я хотел бы верить, что это, тобто, добре, якщо це маніпуляція, хотілося б, щоб це було, ну, набагато менше чиновників в такій країні, як наша. Ось, тому, ну, до війни державний сектор був десь там 55%, а малий середній бізнес 15%. А решта – це великі державні і приватні компанії. Тобто, знов-таки, дуже велика консолідація. І це не є позитивом для розвитку галузей, для розвитку експорту, тому що менші компанії, вони більш гнучкі, вони більш інноваційні, вони завжди виходять на більшу кількість
ринків із більшою кількістю продуктів нових. Тобто за ними розвиток. Ну а великі компанії це є ознакою там монополізації чи олігополізації ринку, і відповідно це є ризики знов таки для конкурентоздатності в цілому економіки країни. Перебить, вот в каком плане? Я посмотрел просто статистику, вот пока ты говорил, но доля госсектора, я просто помнил, это же еще со времен там Ющенко, Януковича, что доля госсектора на самом деле у нас давно упала, она там составляла 10%. Я посмотрел, в 2020 там было 8%, в 2021 году тоже 8%, в 2019 8%. Питание, как рахувати. Тобто, якщо взяти всі дійсно бюджетні установи, школи, лікарні, це ж все бюджетний сектор взяти. Ну, державні підприємства. Тобто у нас до 2017 року, коли там АТБ і там ще декілька компаній приватних почали в лідери вставати, тобто у нас завжди топ-5 найбільших підприємств це були державні. Тобто це Нафтогаз, Укргазвидобування, Укрпошта, Укрзалізниця. Тобто це більшість економіки. Это плательщики налогов были, как бы, насколько я помню. Там Нафтогаз был одним из самых больших плательщиков налогов, там что-то порядка 50 миллиардов в 2021 году. Да, нет. Говорю, но удельно, их удельный вес экономики, я же говорю, вот это Минэкономики сообщало тогда, что 8% составляло всего лишь. Что сейчас, очевидно, это выросло, потому что значительные кластеры экономики там выпали, там, и мы понимаем, что доля там государственных предприятий, которые работают, например, та же самая Укрзалізниця, там, тут она колоссальная. Но мне кажется, что ты все-таки преувеличиваешь, что у нас доля госэкономики там превысила 50%. Это слишком большой рывок. Ну, во всяком случае. Если взять по выручке и по обсягу трансфертів, я думаю, так вона десь, ну, точно більше 50%, так і вийде. Питання, що далі з цим робити, розумієш? Як розвернути економіку, щоб вона працювала і збільшувалася доля приватного сектору? Це головна задача. Тобто у нас, окей, на період війни може збільшуватися, да, доля державного сектору по об'єктивних причинах, це армія, це Нацгвардія, це ДСНС і так далі. Дуже багато витрат, ясно. Але питання вже треба думати, а що будемо робити далі? Як повертати бізнес в Україну, який багато поїхав, як айтішників повертати, тому що, знов таки, тенденція така, що наш такий великий експортний IT-сектор, там, третина приблизно вже там переїжджає компанії, чи вже переїхали. Майже половина компаній офіси з'явилися там в Варшаві, в Познані, в Вроцлаві і так далі. Тому що це є вимогою клієнтів. Ми не хочемо працювати з компаніями, які є офіси тільки в Києві, там, Харкові, Дніпрі і Львові. Дайте нам якусь острівець безпеки. Тому от, про це треба думати, які там острівки безпеки і інвестиційно-економічної привабливості створювати тут. Вже треба цей фундамент якийсь готувати, щоб бізнес повертався, розвивався тут, розумієш? Ну, смотри, я просто приб'ю тебе, щоб ми більш динамічно йшли. Тому що я не бачу зі сторони государства якої-либо государственної політики на цей счет. І поки є Гетьманцев, нічого не буде. І поки буде така політика, як у Гетьманцева, точніше говоря, поки він буде архітектором такої економічної політики ублюдочної, то абсолютно нічого не буде. Ну, я маю в виду, вот, іменно з точки зрения государства. Вот буде тільки там, де є пробивний бізнес, який... Вот, как Лиский у нас там был, там, или как другие ребята, или вот, допустим, как ты, расскажи там по своему опыту создания индустриального кластера там в Новоград-Волынском, там, или где? Це Нововолинськ, це Волинь, да. Дійсно. Ну, якраз приклад, що можна зробити під час війни, як можна підтримати українську економіку. Тобто ми в бюро інвестиційних програм з партнерами подумали, що дійсно є проблема з логістикою, країни Європейського Союзу, це раз, це проблема. Друга проблема, що багато підприємств того ж там Дніпра, Харкова, Запоріжжя зараз виїжджають і роздивляються можливості, куди. От куди поїхати підприємцю? У Польщу, Німеччину і так далі. Там теж, до речі, не так солодко, як здається. У мене багато знайомих, які приїхали, запустили там підприємство там на скору руку у квітні-травні.
4 місяці попрацювали, збанкрутіли, гроші закінчилися і повернулися в Україну, тому що ну, ринок інший, регуляції інші, конкуренція зовсім інша, тому це теж не вихід, якщо це там не суто IT-компанія, де легше да, зробити релокацію. Тому якби є проблема, рішення яке зробити на кордоні з Європейським Союзом індустріальний парк. Що таке індустріальний парк? Це простір, це територія від 10 гектар по закону. У нас в випадку Нововолинського індустріального парку це 20 гектарів, де розміщуються промислові підприємства, ну, виробництво, переробка. Може бути IT-хардвер, тобто залізні штуки всякі. Да? Тобто це має бути виробництво, де зручно і вигідно будувати заводи. Чому вигідно? Тому що є економічні преференції. І далі все це максимально експортувати на західні ринки, тому що поруч кордон, тому що поруч дорожня інфраструктура, там, залізниці і так далі. Тобто ідея така, вона досить якби проста на поверхні, але цього ну, мало. У нас на папері, нагадую, десь 55 зараз індустріальних парків в Україні створено, да, зареєстровано, можна так сказати. А реально працює там 5-6, тобто 10%. Ось, ну, власне, ми хочемо показати, що от на нашому прикладі Нововолинську ми хочемо зробити food cluster, тобто це група компаній виробничих, які виробляють і пов'язані з продуктами харчування. Тому що там є поруч і сировинна база, і, в принципі, Україна має бути лідером, моє бачення, як економіста, лідером у брендованих продуктах харчування, там, не тільки для Європи, а для половини світу. Да? Маємо такий потенціал, всі ресурси для цього. Ось, тому це експортно-орієнтований фуд-кластер. Ми його назвали Нововолинськ. Це місто промислове, там є, окрім законом прописаних економічних стимулів, ще й муніципальні економічні преференції, тому що це свого часу це була спеціальна економічна зона, пам'ятаю, що там 2001-2002 роках це було задіяно, да, ці програма, там всі податки по 0% були, потім її пані Тимошенко відмінила, але за цей час там декілька великих підприємств побудовано. Це австрійський Кроноспан, велике підприємство, вироблення дошки меблевої. Це польське ВМК, тобто там є великі промислові підприємства, і ми прямо тут, вздовж траси, наша ділянка. Значить, що ми робимо як керуюча компанія? Ми підводимо електроенергію, вона там є, ми зараз там трансформаторно да, вже замовили. Ми воду підводимо, ми як керуюча компанія охорону організовуємо, освітлення, тобто ми якби готуємо інфраструктуру. А не так, знаєш, як пам'ятаєш, десь був у нас кейс з індустріальним парком, що прийшла теж міжнародна компанія, її там викатали 30 мільйонів гривень за підключення до електроенергії, там скандал був на півроку. Да, это неоднократно такие скандалы возникают, потому что наши монополисты, они стараются вот им плевать на какое-либо развитие, они стараются вытащить любой ценой как можно больше денег. И, кстати, как вы это преодолели? Ну, я же понимаю, что у вас те же самые монополисты, и они наверняка там как-то руки пытались выломать. Ну, зараз, по-перше, під час війни трошки легше стало розмовляти, тому що всі розуміють, що бізнесу важко і взагалі його нема. Тобто нема якби запиту від бізнесу підключіть нас. Це перше. Друге, ми робимо відразу там декілька підключень, тобто альтернатив. Особливо ти бачиш, що з енергетикою відбувається, коли світло у Києві нема кожні там 3 години. То ми робимо декілька вводів електроенергії, запитуємо, щоб була альтернатива. Это как? Ну вот, что значит альтернатива? Вы откуда берете? Я не знаю, там солнечные панели. Декілька є. Є обленерго, є не тільки через обленерго можна підключитися. І в нашому випадку це добре, тому що в Нововолинську ж багато державних шахт працювало, там зараз півтори залишилося державні шахти.
як і в Червонограді, ну як і в Донецькій області, да, багато державних шахт. Там є декілька альтернативних постачальників електроенергії на рівні з обленерго. Тому це такий особливість цієї місцевості, цієї локації, тому ми, власне, вибрали. Я об'їздив, мабуть, не знаю, 15 локацій особисто по заходу України, щоб вибрати оцю локацію. Тобто це ж якраз був один з критеріїв. Ну і третє питання, що ми порахували з партнерами таку бізнес-модель, що ми зараз інвестуємо в цю інфраструктуру, ми як керуюча компанія, а інвестор чи там резидент, який заходить і будує свій завод, він не буде платити за підключення, тому що ми це вже там врахували в наших капексах, в наших інвестиціях, і далі він там протягом роботи свого заводу, там протягом 10-15 років, маленькими частинками у вигляді сплати за сервіс нам, як керуючій компанії, буде ці гроші виплачувати. Тобто він їх не відчує, як в тому випадку, що викатали відразу 30 мільйонів гривень. Тобто ці гроші будуть невідчутні для нього. Ну це вже якби наша така внутрішня кухня, я розповідаю. Але для інвестора, який хоче побудувати завод там на 25% дешевше, ніж на 100 метрів справа, а так і буде в індустріальному парку. Тому що якщо порахувати всі інвестиції в індустріальному парку і поруч на 500 метрів, то в індустріальному парку десь на 20-25% дешевше побудувати. Це великий плюс, не всі про це знають. Ну чому? Тому що обладнання ти завозиш по нульовій ставці ПДВ і мита не сплачуєш. Запчастини і комплектуючі так само 0% ПДВ і мита. І плюс на 10 років тобі дається період пільговий 0% податку на прибуток. 10 років, і не треба компаніям робити якийсь там шахер-махер, щоб завищувати свої видатки, витрати, як часто це роблять, щоб не сплачувати податок на прибуток. Ну це якщо разом порахувати, то вийде десь там на чверть інвестиція може бути менша, якщо ти будуєш в індустріальному парку у нас, а як або там на 500 метрів правіше десь. Ось десь от така ідеологія, те, що ми робимо. І от я думаю, що навіть попри те, що так тяжко бізнесу, попри те, що війна, то оці всі якби переваги, відкритий такий сервісний підхід плюс локація на кордоні з ЄС, а там ну буквально 7 хвилин їхати, 7 кілометрів, це там 20 хвилин їхати, то воно все-таки зіграє в плюс, і компанії почнуть там це релокація чи нові бізнеси. У нас тим більше вже є 2 резиденти попередні. Тобто воно має спрацювати, треба головне почати показати, що воно працює. Тому що всі ж були дуже і залишаються дуже скептичними по цих індустріальних парках. Ну, багато скепсису. А хто резидент? Це український чи западний? Ну, чи компанії? Ні, наразі це українські компанії, вони з міжнародними інвестиціями, здебільшого українські, тобто це переробка риби, ось у нас вже є попередні домовленості, і це логістичний термінал, це другий інвестор, з якими вже у нас є попередні теж домовленості про будівництво, який якраз буде виступати як там складом охолодження для продуктів харчування, логістикою, обробкою, фулфілментом і відправкою на експорт. Тобто це якби такий сервіс логістичний. Ось далі у нас теж йде перемовини з виробником полуфабрикатів українських, знов таки. Тобто це наші там вареники, салати, котлети, які заморожуються і там 3 місяці можуть продаватися і їх потім купувати. Це теж експортний проект. Ще не підписали ми з ними угоду, але от ведемо перемовини. Чому українські? Тому що ясно, тільки українці зараз будуть готові в Україні щось будувати. Ну тобто про міжнародних інвесторів. Ну ми ведемо перемовини, але вони дуже такі обережні і чекають на закінчення активних військових дій. Понятно. Хорошо, на этом закончим. Мы, в принципе, нормально так наговорили, даже не заметил, как время пролетело, 35 минут почти. Да. Да, поэтому спасибо тебе и
что не останавливаешься и вкладываешься в развитие реального сектора. И я думаю, что это крайне важно, и что таких индустриальных парков в Украине должны быть десятки, там, а то и сотни. И это будет свидетельствовать о том, что мы действительно пошли по правильному пути, а украинские люди получают достойные зарплаты, там, и имеют занятость, которая позволяет их прокормить свои семьи. Вот. Так что спасибо, Александр, тебе за то, что рассказал. Дякую, Юрій. Да, я бажаю всім нашим українцям залишатися економічними патріотами. Давайте, да, купувати більше українського, ходити в магазини, споживати. Це важливо зараз. І дійсно для роботодавців теж таке побажання залишатися економічними патріотами, залишати бізнеси тут, якщо це можливо. І давайте піднімати промисловість і реальний сектор далі. Як би тяжко не було, але я думаю, воно потім окупиться, тим більше, що Україна – це наша рідна країна, ніхто нас там в Польщах і в Німеччинах не чекає. Ринок дуже жорсткий, дуже дорогий по витратам. Тому поки ще ми маємо переваги і переможемо разом, і економіка буде ще працювати на нас, збагачувати і компанії, і нас з вами як громадян. Юрій, дякую тобі дуже за запрошення. Да. І тобі дякую. До нових зустрічей. Пока.